Історичні мідраші Північного Причорномор'я. В Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського відбулася одноденна п'ята міжнародна науково-практична конференція. Її організаторами виступила Миколаївська обласна державна адміністрація, обласне товариство єврейської культури, Миколаївський інститут права Національного університету Одеська юридична академія. В роботі взяли участь понад 100 дослідників з України, Ізраїлю, Німеччини, Болгарії та Білорусі. Діапазон порушених тем – від Бабиного Яру до питань положення єврейської громади в етнополітичному просторі України та світу. Тому вчені тут розглядають проблеми від сивої давнини, від появи перших єврейських поселень, єврейських колоній, як і Миколаїв, і до сучасності. Не оминає цей трагічні сторінки в житті єврейського народу, це Друга світова війна, коли практично переважна більшість представників єврейського народу були винищені німецьким фашистом, декому вдалося вижити, і ті, хто їх переховував, сьогодні є праведниками світу. Не випадково одна із виступів буде присвячена праведникам Миколаївщини. Запропоновані доповіді супроводжувалися активними діалогами та науковими дискусіями. Адже вся історія єврейського народу, його проживання у різних куточках світу, супроводжується міфами та негативними стереотипами. А більшість людей, з огляду на зайнятість, не намагаються вивчити матеріали, користуючись поверхневою інформацією. З цим безпосередньо зіткнулись миколаївці. Йдеться про перейменування колишньої вулиці Карла Ліпнехта на Шнеєрсона. Є друга сторона, которая связана с вот всплеском негативных стереотипов, которые выплескиваются сегодня и в интернете, и почерпывается оттуда, связанных с тем, что, вернее, не связанных, а приписывающих какую-то, ну, я не знаю, чуть ли не нацистскую позицию движению Хабады, ну, значит, район Шнеерсона. Это, конечно, полный бред. Сегодня это движение одно из многих присутствует во всем мире, и в Николаеве оно единственным является. Но, в принципе, я считаю, что вот в этом неприятии, в этом нежелании, значит, высказываемом, и письменно в том числе, я в ньому відчуваю, звісно, латентні форми антисемітизму. Матеріали конференції буде розповсюджено серед істориків, краєзнавців, етнологів та викладачів. Вже до початку наукового зібрання учасники отримали збірку у двох томах. Вона має потрапити до бібліотек Миколаєва. Павло Москальов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.